Це було пов'язано з одною жінкою, яка проживала в Київській області, окупована територія, село Лубянка. Ми служимо цим людям, ми привозимо їм їжу, проповідуємо Євангеліє, спілкуємося, дружимо з ними. Ми зав'язали довгі стосунки, настільки добрі, що ми їм роздаємо сухпайочки, а вони нас запрошують на каву. Там десь вони там щось на костриках своїх цих вогнищах роблять, але це дуже класно було. І вона підходить до мене і говорить: «Ви пастор?» Я кажу: «Можна так сказати, служитель. А можете зі мною помолитись?» Я: «Звичайно, я ж тут і для цього». І вона каже: «Можемо відійти в сторону?» «Ну, можемо, старша жіночка». Вона говорить: «Помоліться, будь ласка, за мого сина». Я кажу: «Окей, він служить, він на війні, мабуть». Тобто в мене вже картина в голові. Да, да, да. «Так, він офіцер». Я кажу: «З радістю, як його звати?» І вона мене перебуває, говорить: «Він офіцер, який зараз у в'язниці». І додає: «Наповічно. Чи на все життя». Угу. В мене стається, ну, сприйняття, я розумію, що щось не дисонанс, так. Щось не так. Я питаю: «Чому він у в'язниці? Якої армії він офіцер? Української. Що сталося?» І вона розказує: в момент окупації наших дуже мало, тих дуже багато. Момент або ти здаєшся, або тебе вбивають. Тобто цей момент істини. Він злякався, він напився і перейшов на їхню сторону. І здав багато наших позицій. Багатьох хлопців наших били, бо він розказав, де вони. І здається, що все це він робив на п'яну голову, тим не менш. Лубянку звільняють, його зловили і закрили, щоб його не вбили наші. Така якась історія. І вона молиться, вона просить: «Помоліться, будь ласка, щоб Бог його звільнив». У мене були такі емоції, як зараз у вас. Звільнив? Навіщо? Ну, це була дуже важка ситуація. В той момент мені здалось: «Боже, мені досить, я вже не готовий ці історії вислуховувати, я хочу додому». І тоді вона починає, ну, продовжує просто історію. «В мене рак», вона говорить, «я вмираю, але я не можу померти, бо мені треба турбуватись про мого сина, він у в'язниці. В нього більш нікого немає, в мене більш нікого немає». І це була дуже важка історія, насправді. І вона показує, мені каже, що така велика діра, вона росте з кожним днем, це спустошення. Я їй кажу, я забув, як зараз забув, як її звати, на той момент я знав, я кажу: «Давайте ми помолимось про спасіння його душі». На землі ми живемо в тілах, ми помиляємось, ми робимо неправильні вчинки, іноді свідомо, іноді несвідомо. Але я вірю, я не знаю, як буде з його фізичним тілом, але Бог може подарувати йому вічне спасіння. І ми помолили за його спасіння, за неї. Приємний момент, що вона зараз в церкву ходить постійно. В Лубянку, туди там є дім молитви. І вона там постійно приходить, молиться. Це була дуже важка історія.